Найголовніша причина, чому замовляють таку послугу ремонт вхідних дверей, це дослідники, клієнти, яких називають. Ті люди, які дійсно розуміються на якості своїх дверей, впевнені, що це хороші броньовані двері і знаються, скільки будуть коштувати нові такого плану двері. Хоча б пішли там в епіцентр той же, подивилися, яка якість дверей за 20, за 30, за 40, за 80, за 150 тисяч. І прикинули, і зрозуміли, що набагато вигідніше відреставрувати старі хороші двері.